Любимо свій край, любимо своїх рідних. Проте, як прокидатися зранку, ви знаєте, це спочатку потягнутися, нехай усі ваші м'язи розслабляться, розтягнуться трішки і підготують вас та вашу лімфатичну систему до нового дня. А ось про гімнастику на полотнах ми вже сьогодні дізнавалися на початку нашого ефіру і будемо мати нагоду поспілкуватися із тренеркою з гімнастики на полотнах Оксаною Ян, яка не лише розкаже нам про гімнастику на полотнах, про танці на полотнах, про йогу на полотнах, одним словом, про все, що можна робити на полотнах, а й про те, чому важливо розтягувати м'язи перед тренуванням. Доброго ранку! Доброго ранку! Я бачу, ви вже у своїй студії і вже, напевно, розім'яли своє тіло, вже, напевно, навіть трішки позаймалися. Розкажіть трішки про гімнастику на полотнах і взагалі про заняття на полотнах, як про одну із альтернатив заняття спортом. О, це дуже наразі популярний заняття, дуже цікавий, дуже гарний. Його люблять як діти, так і дорослі. Останнім часом дуже багато хлопців приєднується до цього виду тренувань, тому що це і дає гарну фігуру, і це дуже цікаво, постійно є над чим розвиватися, постійно щось нове можна вивчати, і це дуже гарно, і гарні результати дає. Погоджуюся з вами, ось якщо є такий, можливо, міф, можливо, стереотип, що не можна схуднути на полотнах і тому, хто бажає схуднути, не йти на полотна. Я думаю, що це неправда. Я думаю, що там можна так гарно провести свою фігуру, форму, і форми будуть красиві у вас, тому що ви будете розтягувати і ручки, і ніжки, і талія у вас буде гарна. Чи погоджуєтеся ви зі мною? Ой, до мене дуже часто дорослі дівчата, які записуються на тренування з повітряних полотен, питаються, а чи можна схуднути за допомогою цих тренувань? І я їм тоді даю робити якісь тести на силу. І я навіть даю такий тест підтягнутися на руках і потриматися на полотнах. І, як правило, це дуже багатьох з першого разу не виходить. І я їм пояснюю, що працюють всі групи м'язів, і ви просто не можете не задіяти якусь групу м'язів для того, щоб виконати якийсь трюк середньої складності. Тому можна дуже гарно тримати гарні ноги, гарну розтяжку, силу, витривалість, координацію, все це тренують заняття на повітряних полотнах. Це 100%, і м'язи ваші будуть горіти, і як то жир буде розставати, тому що коли будете висіти на ручках, то ось тут м'язи будуть задіюватися і гріти жир, який навколо цих м'язів, і звісно, він буде спалюватися. Але одне із найважливіших, що може допомогти вам прийти в свою форму, це, напевно, розминка, ця, яка відбувається перед тренуванням самим, вона, в принципі, відбувається майже половину часу цілого тренування. Розкажіть про те, чому вона важлива, і про небезпеку розтягування м'язів на полотнах, тому що я знаю, якщо погано розігріти м'язи, підеш на полотна і щось не так зробиш, і можеш мати травму, якщо не на все життя, то на декілька місяців. Так, саме так. Розминка дуже важлива, і займає вона половину часу майже. І дуже часто мене питають, ми вже одразу хочемо йти на полотна, і дуже часто діти заходять в зал, які починають займатися, вони одразу біжать і висять на тих полотнах. Я категорично це забороняю, тому що треба розігріти суглоби, розігріти м'язи, зв'язки. Це дуже важливо, щоб не було розтягнень, щоб не було якихось вивихнень суглобів. І тільки тоді можна повноцінно займатися на полотнах. І дійсно ці травми закрапуються на декілька місяців, і можна ці суглоби, і це теж буде відчуватися і даватися знаки потім протягом довгого часу. Я нещодавно читала про різні східні практики, і мене вразило, як написав Альберт Андретан, що пише внизу, ніби ось східні практики і люди східного походження, вони виконують все, як потрібно, не перегинають свої м'язи. А ось європейців така звичка, що вони хочуть якнайкраще, якнайшвидше. Чи дійсно це так відбувається на ваших тренуваннях, що ось якщо сусідка збоку сідає на шпагат, то я буду з усієї сили тягнутися, а пізніше щось може трапитися з м'язами. Як ви ставитеся до такого? Чи кажете ви своїм учням, не спішіть і висядете на шпагат, головне, не перетягуйте м'язи? Ой, тут дуже-дуже багато нюансів. Дійсно, таке часто буває, що приходять на тренування люди, які вже дуже розтягнені, перерозтягнені, мають мінусові шпагати, і бувають дівчата, які прийшли вперше на заняття, і в них шпагат, ой-ой-ой, як далеко до нього. І вони якось комплексують, і тоді я дуже багато говорю і пояснюю, що це ваша розтяжка, ви орієнтуєтеся на свої результати.
Не спішіть, і коли ви починаєте розтягуватися, ніколи до цього не робили стретчинг, то треба дуже-дуже обережно і повільно рухатися. І взагалі не розумію якихось таких рекламних висловів «шпагат за місяць», тому що хтось може зробити шпагат за місяць, якщо ви коли займалися гімнастикою і розтягувалися. А деяким людям для шпагату потрібно багато часу, і це якраз не той момент, з яким треба спішити. Це дуже гарно, я дуже люблю шпагати, але це треба дуже індивідуальний підхід використовувати в шпагатах для дорослих, для дітей. Якісь індивідуальні особливості, у кожного є своє індивідуальне розкриття суглобів, гнучкість м'язів і так далі. Це дуже-дуже багато нюансів, факторів тренеру компетентному треба. Погоджуюся з вами на 100%. І YouTube в цьому випадку не є вашим найкращим тренером. Краще піти до людини, яка вам покаже, як варто розпочати, а пізніше можна і самим. Я ось так дивлюсь на вашу студію, на це полотно, яке позаду вас, і так хочу вас попросити, щоб ви нам щось показали, але часу в нас дуже мало, тому я сподіваюся, що ви з нами ще неодноразово поспілкуєтеся і покажете якийсь цікавий трюк або як воно правильно у вас називається. Дуже дякую, що ви з нами сьогодні поспілкувалися. Бажаємо вам гарного дня. Дякую вам.